Всім привіт! Знову ви в моїй домашній майстерні. Чим більше замовлень, тим менше часу на знімання всяких сторіс і відео. Але закінчилась ще одна неділя, і я так планував, щоб кожного тижня знімати якісь відео, в яких буду розповідати, чим займався, і якби такі підсумки підбивати. Що було, що трапилось, чим зараз займаюсь, про що думаю і так далі. Значить, чим був цікавий минулий тиждень? Отримав я з Ютуба перший донат. Це були символічні 100 гривень на розвиток в майстерні. І я купив собі, ну, щоб була в мене залишилась якась пам'ять, я купив собі ось такий блокнот, записав сюди. Буду записувати сюди, всякі ідеї мотиваційні, як я планую. Перший донат був від Федора, так що дуже вам дякую, що ви дивитесь мої відео. Ну і якось мотивуєтесь долучитися до цієї майстерні і так далі. Були інші донати, більшість з них не підписані, просто видно, що люди скинули копійчину і все. Так що, друзі, дуже вам дякую. Це мотивує, дає зворотній зв'язок і показує те, що моя робота, вона цікава не лише мені і приносить, що саме головне, якусь користь. Так що, що значить, я придумав, ну, що сюди записав у цей журнал. Я хочу сюди, я вже дивився в OLX, я хочу купити якусь недорогу карту, але велику. І буду на цій карті. Ну, карту України, зрозуміло, що. І буду на цій карті відмічати такими, як вони називаються, такі магнітики, можливо, або якісь заколки, да? Відмічати, в яке місто чи село, населений пункт від'їжджає посилка з замовленням. Ну, не знаю, мені це буде цікаво відстежувати, в які куточки України вже поїхали мої посилки. Значить. І задумав я купити собі, ну це в жовтні я зроблю. Я думаю, що в жовтні карта вже буде тут висіти. Потім хочу ще купити такі трафарети. Ну, по прикладу, зараз покажу на прикладі лінійки. Ну, буде, до прикладу, якийсь такий трафарет, який прикладається на лелеку. Це буде або тут на крилі, або зрозуміло, десь на білому. І там трафарет на тему всяких вишиванок, такого розмальовки всякої різної. І я думаю, що цей трафарет, малюнок, бо я малювати, чесно кажучи, не дуже вмію. Немає в мене такої жилки. А от з трафаретом буде надана можливість трохи видозмінити мої іграшки, трохи їх красочності їм додати, да? Тому такі ідеї на найближчий час. Але оце така більша ідея. Це з цією картою, яку я вже тут прямо її бачу, навіть телефон направляю. Мені наче вона вже тут висить. І я аналізую, да, де ті посилки поїхали. І де, що саме головне, не були. За вихідні я намагаюся зробити там максимальну кількість заготовок. Ну, я планував на цих вихідних закінчити, ну, повністю і ці дзьоби розкрасити, і ось тут жовто-блакитні крила розфарбувати, все зробити. І в будні дні просто збирати і відправляти ці замовлення. Але в совокупності там всіх інших причин не встиг зробити все те, що планував. Бо то город прибирали, то ще щось. Ну, в общем, вдома теж накопичується певна кількість всяких побутових проблем, тому їх доводиться вирішувати. Значить, завтра я вже зберу декілька лелек. Ну, прийду після роботи, зберу, відправлю. Ну, а сьогодні вже будемо шабашить і йти відпочивати. На цьому тижні взагалі не працював на цій пилі тарцовки. Щось, я ж трохи падаю духом. Думаю, блін, нафіга я її брав?
Може, треба було б і пізніше її взяти. А так виходить. А з другої сторони, я взяв її як, як би так сказати, запасний варіант. Думав, якщо з іграшками, ну, буде туго, да, якщо їх не будуть замовляти, то я буду пробувати там палички робити. Колись я починав робити палички для ногтєвіков. Ну, хто дівчата, які роблять ногті на дому, да? І я для них робив такі невеличкі з фанери для лаків, да? Палички. Вони там на стіну собі її чіпляли, вони були глибиною десь приблизно 4 сантиметри, ці палички, і шириною 50 на 50. Ну, круто, їх тоді брали непогано. Я думав, тільки я їх розпускав на лобзику, ну уявіть, як було важко зробити плюс-мінус рівну якусь, ну, роботу на лобзиковому станку. Важко розпускати такі речі рівно. І я думав, якщо не піде діло із іграшками, ну мало лі, що я переживав за цю тему. І я взяв собі цю штарцовку. Ну, зараз я користуюся нею, ну, щось дуже рідко, бо працюю абсолютно в другому форматі зараз цими іграшками. Те саме з токарним станком. Цей тиждень нічого на ньому практично не робив, за винятком з цією приспособою. Ну, це умора, звісно. Випадково зробив її щось там, ну, якось воно так випадково вийшло і з цим шліфуванням. А зараз, ну, в мене немає шліфувального якогось станка і так далі. Раніше я шліфував ось таким апаратом, тобто тримав одною рукою, ну, працював ним, а іншою тримав заготовку. Ну, і отак шліфувалося все діло. А зараз ним шліфую лише такі якісь, ну, вже готові, да? Квадрати великі з фанерою, да. А деталі шліфую там. Бачите, вже закінчується у мене фанера. Не знаю, наскільки її тут, може, на тижня два вистачить. Треба їхати брати. Ну, я так тягнути не буду. Напевно, на слідущій суботі поїду і куплю пару листів фанери. І я на цій приспособі оце тут шурую. Воно, звісно, тут не відцентровано. Така вона кривенька, косенька. Але дуже мені спрощує цей процес шліфування. Валявся в мене в гаражі ось такий пилесос, щось він там не дуже тягнув. Я поміняв на ньому фільтра, і він почав нормально працювати. І тоді думаю, так а чого ж його не застосувати, не при... ну, сюди, бо дуже ж пилюка летить. Я його так на бутилку підспер, сюди отак підставив, чик. І все нормально. Ну, згодом зроблю тут якусь приспособу з чогось там, щоб воно було якось можна було б регулювати, якийсь капюшон зробити, щоб воно більша площа смоктування була. Ну, а так, оце так і виживаємо. Зараз похолодало, звісно, в майстерні, то не знаю, треба думати, чим опалюватися. Напевно, буду радіатором. У мене там на маслі є радіатор електричний. І ним пробувати якось топити. Бо вже дубар холодно. Ну, листопад місяць, що очікувати. Не було навіть часу сходити на цих вихідних в магазин. Заканчується малярка одна, друга закінчується, всякі розходники позакінчувалися. Я собі, звісно, понароблював тут заготовок цих лапок до іграшок, пофарбував їх. Час держу. Це ось на цю партію, що я, ну, за одним махом фарбую. Зробив всі заготовки, щоб окремо не сідати під кожну іграшку, там не настраюватися, так сказати. То, ну, в общем, отак. То, напевно, в суботу наступну зроблю собі таку якусь закупну. Поїду, всякі мелочі покупляю. Це в Аврорі купив собі нові пензлики. По 60 гривень були класні. Ну, там цілий набор. Зазвичай буває попадеш на те, що вони якісь такі дубові.
Оце все волосинки звідти оті випадають і так далі. Оце прям такі шикарні. Бо немає чим. І оце такий стакан. Теж красота, дуже-дуже зручно. Ну, пензлики теж малий приходить, тут їх добиває. Тому, друзі, будемо завершувати, трошки поговорили. Я буду йти відпочивати, бо в такому темпі тиждень відпрацювати, звісно, сплю по 5 годин, то ну, важкувато. Вже сьогодні в обід приліг, просто вирубився. Дружині говорю, можна приляжу, бо сам розумію, що вона з дитиною 24 на 7, на вихідних намагаюся більше ну, дитині часу виділяти. Ну, як то кажуть, хочеться і заробити, і вдома побути, і погратися, і відпочити. Все хочеться, все плануєш на ці 2 дні. Тому якось так. Все, друзі, будьте здорові, бережіть себе. Ну, а ми ще побачимось.